Катерина Беланді мешкає у Флоренції. 17 років тому її чоловік помер від раку. Коханий Стефано лишив у спадок дружині не лише свою машину таксі, а ще й професію та спосіб життя. Та Катерина стала незвичним водієм таксі. Вона знайшла свій шлях, аби подолати біль втрати. Беланді розмалювала машину чоловіка у веселі кольори, одягла яскравий костюм та почала возити онкохворих безкоштовно. Для багатьох своїх постійних пасажирів та їх батьків вона стала справжнім другом та психологом. Щоб робити добрі справи, не обов'язково бути чарівником.